Фільм Роберта Олдріча. Занадто пізно герою. У ролях Майкл Кейн, Кліф Робертсон, Ян Банен, Гаррі Ендрюс. Також Генрі Фонда та інші. Оператор Джозеф Бірос. Так, точно, сер. Я перекажу капітану, що не він повернеться. Знайдіть його негайно. Так, сер. Повторюю, негайно. О, господи. Він такий нетерплячий. До речі, капітан уже тут. Заходьте. Перепрошую, сер. Що сталося? Дзвонив Едмунд Розенрі, сер. Він сказав, що хотів поговорити з вами особисто. І що? Він попросив розповісти, як справи. Я відповів, що ми усе ще шукаємо лейтенанта Лоусона. І? Мені здалося, що він невдоволений відповіддю. Тобто його це не задовольнило. І що стосовно Лоусона? Його немає на базі. То пошукайте поблизу бази, знайдіть його, де б він не був. Але, сер, ми вже шукали його. То шукайте ще. Буде зроблено, сер. Я просто думав... Острови в південній частині Тихого океану. Весна, 1942 рік. Лоусон? Лейтенанте Лоусон? Хто-небудь бачив лейтенанта Лоусона? Хто-небудь бачив лейтенанта Лоусона? Куди це ти зібрався, Семе? Та є тут деякі справи. Скоро повернусь. Ось він. Лейтенант Лоусон. Капітан терміново викликає вас до себе. Мене? Саме так. Будь ласка, лейтенанте, сідайте в машину. Так, звісно. Але у чому річ? Не знаю, сер. Продюсер Вальтер Блейк. Привіт, дівчата. Приходьте до нас іще. Ми приїхали, сер. Капітан хотів мене бачити. Так, сер. То капітан дійсно хотів мене бачити? Хто тільки не хотів. Привіт, Джоне. Чому ти шукав мене? До речі, вчора вночі ми гарно повеселилися.
Мені розповідали. Брук була б рада про це дізнатися. Я рано пішов саме тому, що люблю Брук. Ти ж знаєш, ви з нею дуже схожі. Я знаю, яким ти можеш бути галантним, але все-таки дуже хвилююся за сестру. Люб'язно з твого боку. А в чому річ? Через що така паніка? У мене для тебе робота. До того, як я піду у відпустку? Так, до твоєї відпустки. Гаразд, за умови, що я встигну потрапити на завтрашній літак о півдні. Боюся, що завдання займе більше часу. Не забувай, у мене 4 тижні відпустки. Підеш пізніше. Я не згоден. Я маю летіти завтра о півдні, щоб ввечері бути у Сан-Франциско. Завтра о півдні ти мусиш бути в іншому місці, у джунглях. У джунглях? Тебе відправляють до англійської військової бази. Там потрібна людина, що знає японську. Що я чую, Джоне? Якого дідька, Джоне? Ми ж домовилися з тобою про відпустку. А тепер завдання? Яка англійська база? У нашому радіовідділі. Є 3 людей, які знають японську, не гірше за мене. Чому саме я? Це рішення ухвалював не я. Британці надають нам певну допомогу. У відповідь ми маємо дати їм людину, що знає японську. Вибрали тебе, і тут нічого не вдієш. Ні, я категорично проти. Усі ці розмови про військовий обов'язок не допоможуть. Я заперечую. Я посилаю вас, лейтенанте. Лейтенанте? Я Сем, Джоне. Чи ти забув? Сідайте, лейтенанте. Джоне, починай. Сідайте, лейтенанте. Я виконую наказ найвищого керівництва, значно вищого. Вони вимагали відправити найкращу людину. І це ти, враховуючи і фізичний стан, і стан здоров'я. Дякувати Богу, їх не цікавлять наші показники. Тож за 15 хвилин ти маєш бути готовий вирушити в дорогу. Стривай, капітане, ти відправляєш мене у бойове відділення, чи не так? Інакше кажучи, я муситиму бігати з рушницею і стріляти. Ти пам'ятаєш, що я погодився йти на військову службу лише як фахівець зі східних мов? І я погоджувався лише на те, щоб сидіти за столом і працювати з радіо. А тепер, якщо правила змінюються, я можу подати свої документи на комісію. Це твоє право. І якщо я зроблю це, вони знайдуть іншого офіцера. Чи не так? Якщо ти звернешся до комісії, вона може прийняти твою відставку і мобілізує тебе для роботи на флоті як моряка 2-го класу. Зателефонувати їм просто зараз? Але я можу і виграти. Ні, не можеш. Британська військова операція дуже важлива для нас і для нашого флоту. Флоту? Так, флоту. Це завдання надзвичайно важливе. Гаразд, я змушений погодитись. За кого ти себе маєш? Дешевий виродку. Чи відомо тобі, що вчора ми втратили 2 кораблі? А я сиджу і вислуховую усі ці дурниці. Твоя мати погано тебе виховала. Ти навіть не розумієш, в якому становищі зараз твоя країна і на що потрібно піти заради її порятунку. Ти тільки й можеш, що базікати японською. Ти не просто засмутив мене, ти мене розчарував. А тепер забирайся звідси, не хочу тебе бачити. Іди геть. Іди геть, ти мені огидний. Ваш наказ буде виконано, сер. І все-таки він мені подобається. Ну ж бо, хочеш. Ну все, я полетів. Схоже, він таки сів у літак. Щасти їм усім. Треба доповісти.
Поїхали. Творці фільму висловлюють вдячність за особливу співпрацю у Філіппінській республіці. Її Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, авіації та морському флоту за допомогу у створенні фільму. Привіт. Ви готові, сер? Секунду. Поїхали. Далі поїдете катером, лейтенанте. Дякую. Щасливої дороги, лейтенанте. Композитор Джеральд Фрайд. Сценаристи Роберт Олдріч і Лукас Хеллер. У ногу. Раз, два. Раз, два. У ногу. Рухайся швидше. Режисер Роберт Олдріч. Ворушіться. Ворушіться. Ну ж бо. Давайте. Ну ж бо. Усі готові. Починаємо на рахунок три. Раз, два, три. Пішли. Аго, Конолі. Твій тарган здихля. Стривай, що ти робиш? Це несправедливо. Твій тарган невдаха. У нього немає очей. Визнай це, Конолі. Він має рацію. Твій зараз здохне на місці. Але ж це несправедливо. Годі тобі, несправедливо. Вибрав собі таргана. Припинити це! Припинити негайно! Як ти смієш? За кого ти себе маєш? Дозвольте вам усім нагадати, що це армія, а не жокейський клуб. Опануй себе. Навіть на очі мені не потрапляй. Усім вишукуватися швидше, швидше. Ставайте. Роджерсе, вийти вперед. А чому він? А що це мусиш бути ти? Доброго ранку, сер. Доброго ранку. Капітан хоче привітати вас особисто. Гаразд. Він чекає у себе. Ходімо зі мною, сер. Ходімо зі мною. Іду. Я вже був на чергуванні, сер. Це точно. Послухай мене, леді. Якщо ти мене змусиш, я зараз витрясу з тебе душу, а потім віддам під військовий трибунал. І знаєш за що? За завдання собі тілесних ушкоджень з метою уникнути виконання свого військового обов'язку. Зрозуміло? Так точно, сер. Хто це, Джоша? Це і є той американець? З огляду на його засмагу і білі зуби, гадаю, що так. Припинити! Що за жарти? Струнко! Коли я говорю, ви маєте бути уважні! За мною, сер. Зачекайте тут, сер. Струнко! Праворуч! Доброго дня! Раді вітати на нашій базі. Де ваше посвідчення про відрядження? Oh. I think we can let the
Впевнений, що вам у нас подобається. Ви помітили, як тут красиво? Як на мене, дуже непогано. Так, капітане. Прикро, що таке красиве місце, яке може бути джерелом натхнення для художників, використовують як поле битви. Поле битви? Так, невдовзі ви все зрозумієте і про все дізнаєтеся. Пізніше я розповім вам про все детальніше. А зараз коротко опишу становище, в якому ми перебуваємо. Ось тут, на півночі острова, розташувалися японці. Ось тут, на півдні, загони, які підтримують нас. Здебільшого це місцеві жителі, які втекли під час наступу японської армії, і вони готові підтримати нас, якщо ми почнемо наступ. Але, відверто кажучи, іноді мені здається, що місцеві однаково бояться і нас, і японців. Я гадаю, ви маєте уявлення про те, що тут відбувається. На жаль, ні, сер. Останнім часом збільшилася кількість жертв серед місцевих жителів. Усе це змінює співвідношення сил на нашу користь. Ось чому треба якомога швидше почати діяти рішуче. Коли початок операції? Після того, як я проведу короткий інструктаж загону, приблизно за півгодини. Півгодини? Так, півгодини. Як ви розумієте, я не хочу, щоб люди забагато балакали про це. Увійдіть. За вашим наказом прибув, сер. Ради вас бачити. Я саме планував поговорити з нашим американським другом. Як ви почуваєтеся? Усе гаразд. Добре. Я радий це чути. Познайомтеся. Я не думаю, що ви раніше зустрічалися. Це лейтенант Лоусон зі Збройних сил США, а це капітан Хорнсбі, який керуватиме операцією. Здрастуйте, радий познайомитись. Як ви доїхали? Непогано, хоча не думаю, що ця мандрівка була такою необхідною. Що ж, гадаю, час провести інструктаж. Лейтенанте, ви привезли необхідне спорядження? Так, звісно. Під час виконання завдання не обов'язково бути формально одягненим. Солдате! Так, сер. Відведіть, будь ласка, лейтенанта на склад і допоможіть йому вибрати щось більш відповідне для такого випадку. Слухаю, сер. Ми тут використовуємо морську воду для усіх побутових потреб, зокрема для прання. Тож, вибачайте, форма буде жорсткувата. Жорсткувате? А як щодо взуття? Воно теж буде жорсткувате. Зустрінемося пізніше. Лейтенанте, ходіть за мною. Ви сказали, через півгодини? Так, півгодини. Розумію. Дивний хлопець. Що ти хочеш, адже він американець. Він справді знає японську? Так, я бачив його кваліфікаційні папери, він складав іспит. Ви хотіли поговорити зі мною? Ви казали, що хотіли поговорити зі мною? Так, я просто хотів переконатися, що ви в гарній формі. Я чудово почуваюся. Розумієте, якщо ви ще не повністю відновили сили, я можу послати на завдання когось іншого. Я прекрасно почуваюся. У будь-якому разі це буде необхідна для мене зміна обстановки. Так. Гадаю, під час виконання завдання ви не сумуватимете. Тривога! Тривога! Що відбувається? Що це? Чому дзвін? Шикуйтеся, хочеш! Що відбувається? Назад! Ворожий снайпер, капітане. Наші намагаються повернутися з джунглів. Не дійдуть. Що робитимемо? Thank you.
Що там відбувається? Вогонь! Вони не дійдуть, сер. Чи багато поранених? Зараз дізнаємося, сер. Будьте готові. Дехто з них залишився в джунглях. М'ясорубка. Справжня м'ясорубка. Лікаря. Терміново, лікаря. Я зібрав вас сюди, щоб розповісти про стан справ. По цьому морському шляху збирається вийти американський військовий конвой. Як нам відомо, в японців у цій частині немає авіабаз, тому американські літаки мають пройти невпізнаними. Так має бути в будь-якому разі до ранку четверга, коли конвой потрапить у поле зору наземної військової бази японців. Японці передадуть цю інформацію по радіоустановкам на свою військову базу, що розташована ось тут. І тоді американці справді опиняться в скрутному становищі. Зрозуміло? Так, сер. І? Можливо, вам зрозуміла зовнішня політика Сполучених Штатів, але якщо ви терпітимете мою компанію, ще трохи, можливо, дізнаєтесь про щось нове для себе з галузі військової стратегії і тактики. Згодні? Так, сер. Гаразд. Продовжимо. Японці передають інформацію на свою військову базу щоп'ятниці та щонеділі. Ми можемо запобігти передачі інформації і тим самим дуже допомогти американському конвою, якщо зруйнуємо передавач. Наша мета – зробити це до того, як американський конвой потрапить у поле зору сухопутної бази японців. Це означає, що завдання має бути виконано до четверга. Знищивши японський передавач, ми врятуємо американський конвой, і він зможе виконати поставлене завдання. Саме з цією метою до нас прибув колега з американських збройних сил – лейтенант Лоусон. Лейтенант Лоусон використає свій особистий передавач, щоб передати японцям звичайну інформацію, яка не викличе в них жодних підозр. Сер? Так, у чому річ? А що буде з операцією? Тобто, я хочу сказати, хто її завершить, якщо під час операції з лейтенантом Лоусоном станеться щось непередбачуване. Щось непередбачуване? Я зрозумів ваше занепокоєння, та мені здається, що зарано робити припущення про можливий розвиток подій. Так, сер. Сподіваюся, ваш ентузіазм не вичерпається. Я також сподіваюся, капітане. Тож я хочу пояснити, що роль лейтенанта Лоусена в операції не головна. Вона може допомогти виграти час, але це не головне. Навіть якщо з якихось причин лейтенанту не вдасться передати японцям фальшиву інформацію, нам вдасться значно допомогти проведенню американської військової операції хоча б тим, що ми знищимо передавач японців. Так далеко в їхні тил ми ще не заходили. Кембеле, ти запропонував чудову ідею, куди треба тебе відправити? Мушу сказати, що раніше я ніколи не брав участі у бойових діях. Нічого, усе буде гаразд. Головне – перейти через лінію. Яку лінію? Найважче – перейти через поле і увійти в джунглі. Японці чудово прострілюють усе поле, і подолати його майже неможливо. Перейти через лінію буде зовсім непросто, лейтенанте. Поки що це змогли зробити лише кілька осіб. Тобто, ми приречені?
Навіщо заздалегідь себе ховати, лейтенанте? Можливо, краще зробити це вночі? Нам треба почати операцію якомога раніше. Ми маємо дійти до японської бази у четвер. Взагалі, ми мали почати операцію вчора вночі, але ваші люди затримались. Тож доведеться робити це зараз. Отже, вся операція залежить від мене. Вибачте, я цього не знав. Інакше поквапився б. Шикуйсь! Рівняй, струнко! Лейтенанте Джонсон! А тепер вільно! Послухайте мене уважно. Перед тим, як увійти в джунглі, ми маємо пройти по відкритій місцевості під вогнем супротивника. Кращий спосіб зробити це – пройти групами. Тому ми розділили усіх вас на три групи. Кожна група вийде з інтервалом 25 секунд, одна слідом за іншою. Це зрозуміло? Так, сер. Ви, як лікар, підете з останньою групою. Якщо будуть поранені, ви не зупинятиметесь, щоб їм допомогти. Ви зробите це лише тоді, коли зайдете у джунглі, хоча б на відстань кількох сотень метрів. Зрозуміло? Так, точно. Сержанте Джонсон, беріть командування на себе. Узяли зброю і вперед. Що ж, незабаром ми будемо з того боку. Причому живими? Чому ти такий впевнений, Джоше? Тому що з вами, дядько Джош, отже, усе буде гаразд. Гаразд. Розділяємося на групи. Енгрі, Рівер, Камптон, Харрі, Ревері, Роджерс, Кембл, Коннолі, лейтенант Лоусон, Маклейн, Скотт. Капітане, в останній групі залишається 4 солдати. Так, в останню хвилину ми вирішили збільшити чисельність загону. Чому? Я гадаю, ви зрозумієте це вже сьогодні ввечері. Сержанте? Так, сер. Ви готові? Так, сер. Гаразд. Усі вишикувалися і розділилися на групи. 5, 4, 3, 2... Господи, допоможи нам пройти це поле неушкодженими. Господи, нехай ці снайпери не влучать у нас. Годі тобі. Не допоможе все одно. 5, 4, 3... Гаразд. Ходімо. Годі співати. Тупий Бовдор. Гаразд, я не співатиму. А говоритиму. Я говоритиму. Як сонечко пече. Відраховуємо 25 секунд і йдемо слідом за ними. Я думаю, як ми потім знайдемо один одного в джунглях? Вигадайте позивний. Який позивний? Ку-ку. А що, мені подобається ку-ку. Гарна ідея. Та й взагалі мені подобається цей хлопець. Отже, все буде гаразд. 12, 11. Таке вже в нас життя. 7, 6. Так, усе буде гаразд. 5, 4, 3, 2. Пішли. 25, 24, 23. Ідіть по прямій, я сказав. Не виляйте. Що з ними? Вони якось нервово йдуть. Неначе ніколи не ходили по головній вулиці. Точно, сер, точно. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ходімо.
Пройшли! Пройшли! Їм вдалося! У цього птаха голос, як у тебе. Ти краще помовч. Тихіше. Чудова країна, леді. Вибачте, сер, у вас із зубами не все гаразд? Із зубами у мене все гаразд. А от їжа у вас не дуже. Так і хочеться з вас картину писати. Дуже живописно. Догляд за зубами дуже важливий. Зверніть на це увагу. Я гадаю, що це ознака виховання. А мені здається, що білі зуби – така сама ознака виховання, як і сифіліс. Люблю ці години. У цей час ми завжди відпочивали. Мої батьки – фермери. Я начебто вже розповідав вам про це. Гаразд, сер. Лейтенанте Джонсон. Так. Поставте цих двох в дозор з обох флангів. Чому знову я? Я тільки вчора чергував. Це не обговорюється, виконуйте. А ви двоє, візьміть їхні сумки. Приготуватися до наступу. У наш бік ідуть японці. Їх п'ятеро. Усім заховатися. Хочеш? Хочеш? Капітане, вони ззаду. Ми зробили це! Ти, виродок! Що ти накоїв? Роджерсе, сержанте, швидко сюди. Ну жбо, ідіть сюди, Роджерсе! Та хочі ж сюди! Хочі ж до мене! До мене! Ви чули наказ? Треба очистити дорогу. Ви чули, що я сказав? Джоше, ходи но сюди. Подивися. Джоше, поквапся. Не хвилюйся, Конолі. З тобою все буде гаразд. Капрале, ходіть сюди. Де ви? Він мертвий. Чорт забирай. Кембл, тоді ти йди сюди. Оглянь японців. Так точно. Хочеш, Кембле? То як ти? Тепер тебе відправлять у відпустку. Обов'язково відправлять. Чого ви хочете, сер? Джоше, оглянь японців. Тримай тут і сильно притискай. Я зараз прийду.
Цей помре хвилин через 10. А цей спокійно дійде до табору. Але ж ми йдемо в іншому напрямку, чи не так? Ні, сер. Сержанте, скільки людей ми втратили? Янгстер загинув. І це все? Ні. І ще Харрі і Коннелі. Вони мертві? Ні. Доповідайте, як слід, чорт забирай. Харрі мертвий, а Коннелі тільки поранено. Гаразд, сержанте, а поки приберіть тіла японців з дороги. Слухаюся, ви йдіть туди, а ми беремо цього. Не переймайся, будемо вдома, підемо на футбол. Ти за кого будеш вболівати, Коннелі? Я за Річмонд. То як його справи? Коннелі, хочеш закурити? Чи краще дати тобі пігулку? Треба вирушати. Дорога погана. Гаразд. Скотте, допоможи мені. Покваптеся, солдати, покваптеся. Вирушаємо, часу обмаль. Гарна робота. Радий старатися. Скільки наших загинуло? Троє. Бісові японці. Ненавиджу їх. А чим вони відрізняються від нас? Вони такі самі люди, як і ми. Вони лише захищалися. Батько Коннелі одружився з японкою. Коннелі? Так, Коннелі. Його батько одружився з японкою. Усе, годі. Ходімо далі. Ходімо. Ходімо. Хочеш, хочеш. Ворушіться. Що за безглузда пісня? Зараз мені хочеться співати саме її. Тому що ми залишили там наших друзів, Кембеле. Залишили їх чортовим мухам. Капітане! Капітане! Де ви? Ходіть сюди! Ходіть сюди! Якого дідька? Ви що, не бачите, що мене підстрелили? Японець зістрибнув з вежі і втік. Ходіть сюди! Він сховався десь там, серед дерев. Він побіг туди. Він стріляв у нас, а потім зник у джунглях. Схоже на якесь голубине гніздо. Він заховався десь у джунглях. За мною! Усім шукати японця. Кембеле, перевір усе на горі. А ви, сержанте, ідіть за мною. Ну ж бо, лізь туди. Кажу, лізь туди. Ти що, не бачиш, у мене хвора рука? Твоя чортова рука. Столи свою пельку.
Що ти там бачиш? Японця не видно. Але все інше на багато кілометрів звідси. Навіть наш табір. Он він. Тоді злазь звідти. Щось весь час рухається в кущах. Не бійся. Це лише змії, а не японці. Добре, якби було так. Ми тут ніколи його не знайдемо. Треба повертатися. Схоже, що твій японський друг уже добіг до Токіо. І скажи мені, Джоше, він може йти? Ні, сер. Ти у цьому впевнений? Цілком. Давай. Давай руку. І ми допоможемо тобі влаштуватися зручніше. Хіба ми зможемо знайти його у цих джунглях? Дуже просто. Гадаю, дорога буде в крові. Отже, не хвилюйся, ми його знайдемо. Обов'язково. Сподіваюся, що так. Дорога буде нелегкою. Давайте, давайте його сюди. Сюди. Сюди і обережніше. Сідай. Сідай, ось так. Молодець. Тримай рушницю. Знадобиться. Дякую, сер. Що ж, відпочивай, солдате. Капрале? То як, зручно? Ось, тримай. Що це? Знеболювальне. Маєш цигарки? Мають бути. Нам час іти. Гаразд. Ось, тримай. Дякую. Дуже дякую. Це не подарунок. Ти будеш винен мені пачку цигарок після повернення в табір. Еде, будь обережним зі своєю ногою. Гаразд? Гаразд, бувай. Побачимось. Насолоджуюся відпочинком. Це голос сержанта. Думаю, це не жарти. Сюди, йдемо обережно. Що тут відбувається? Я знав, що ми живими звідси не підемо. Thank you.
Що? За мною. Ой! Тексан інайзо! Сейжін! Ой! Чікойтага! Текі ва інайзо! Сейжін да! Пригнися! Всі мають шанс відзначитися, лейтенанте. Це той самий ніж. Ви збиралися зберегти його на згадку? Ні. Ні, ні, це я, Кембл. Якого дідька ти тут робиш? Я збирав медальйони. Тільки тобі могла спасти на думку така ідея. Ходімо звідси. Хочеш? Ходімо. А ти чому стоїш, Кембеле? Ти пам'ятаєш, що ти й досі в чорному списку? Обережно. Перехід важкий. Летить. Краще б цей бісів літак розбився. А ти його збий. Тобі за це грошей дадуть. Я вже відчуваю солодкий запах грошей. Джоше, лейтенанте, ходімо зі мною. Хочеш? Роджерсе. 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 Хто-небудь бачить його? Де він? Роджерсе. Якщо можна так сказати, він навколо нас. Або, якщо бути більш точним, він нас оточує. Вони влаштували пастку для нас. Протипіхотна міна. Бідолашна дурна голова. Треба бути обережнішим. Погляньте сюди. Погляньте. Це ніби справжній вокзал для крабів. Наступний потяг вирушає до Глазго. Кажеш, наступний поїзд до Глазго? Що тут відбувається? Ідіть уперед. Ворушіться. Зараз не до жартів. Сержанте, вийдіть праворуч, а ви ліворуч. І намагайтеся розчавити якомога менше крабів. Годі вже, лейтенанте. Вам не смішно, сер? Кембл, не наступи на крабика. Давайте трохи відпочинемо, влаштуємо невеликий привал.
Залиште й мені крабів. Аго, Кембеле, тримай свого родича. Ти придурок. Усе йде якось не так. Вибачте. Але зрозумійте, якщо все йтиме так і далі, ми можемо не встигнути. Не турбуйтеся. Це вже мій клопіт. Щоб усе було вчасно. Я не впевнений, що впораюсь. Я ніколи не брав участі у військових операціях і ніколи нікого не вбивав. Це ви зараз так кажете. Але подивимося, коли справа наближатиметься до розв'язки, я впевнений, що ви будете одним з перших. Першим серед кого? Першим, хто кинеться в саме пекло бою. Я не був би таким упевненим. Я боюся вогню, але люблю гроші. Я ловив майже таких самих крабів, коли був дитиною. Гей, Джоше! Джоше, прокинься! Джоше! Час і ти! Він так міцно спав, що його й бомба не розбудила б. Джоше, дай прикурити. Дякую. Що ти робиш? Де ти взяв ці цигарки? Тебе це не обходить. Ти вкрав їх? Зізнайся. Годі базікати, казна що. Чому на пальці червоні плями? Не твоя справа. Він мертвий, цигарки йому не потрібні. Ти вкрав цигарки у загиблого товариша. Відчепись від мене. Що тут коїться? Він штовхнув мене. І зачепив мою хвору руку, сер. Я схопив за руку крадія. Я дав Коннолі ці цигарки. Припини, Джоше. Не до цього зараз. Ні, ви, чорт забирай, послухайте, про що я кажу. Що ти кажеш? Я кажу, що він вкрав цигарки. Мені байдуже. А має бути не байдуже, чорт забирай. Я тут, командири, вирішую, що мені цікаво, а що ні. Що це за командир, який дозволив перестріляти своїх людей як курок? А тепер послухай мене. Ти, здається, дуже задоволений собою. Так от, своїми словами, ти нашкодив тільки собі. Це перше. Ви знаєте, єдине, чого я хочу, це якнайшвидше забратися звідси. Он як ти заговорив. Так. Я, звичайно, не такий крутий командир, але навіть я розумію, що треба уважніше слухати своїх людей. І тоді, можливо, ви б зрозуміли, що треба якнайшвидше повернутися в табір, але не затуляти нам рота. Що ж, дякую за пораду. Мабуть, я нею скористаюся. Капрале, цього чоловіка треба заарештувати. Як тільки ми повернемося в табір, його віддадуть під військовий трибунал за звинуваченням у військовому дезертирстві. Тепер ти задоволений? Тихіше, тихіше. Не гнівай його ще більше. Виконуйте мій наказ. Будемо його слухатися. Він все-таки командир. Вирушаємо за 5 хвилин. Лейтенанте, щось я не бачу ентузіазму. Взагалі-то я не просився сюди добровольцем від початку. Я це помітив. Мета цієї операції – допомога військово-морському флоту. Тому ви зацікавлені у благополучному результаті цієї операції. Тобто ви знаєте, що я маю відчувати? Думати про почуття можна лише до операції. Під час її проведення треба діяти. Залишити усі сентименти на потім. Можливо, ви маєте рацію. Коли від вас залежить життя людей, це багато чого змінює. Починаєш по-іншому дивитися на чимало речей. Адже ці люди покладаються на тебе, і ти не можеш їх підвести, піддавшись власній слабкості.
Це так, але це все одно не може бути відповіддю на всі мої запитання. Візьміть мій рюкзак і вперед. Так, сер. Гаразд, капрале. Ми маємо йти якнайшвидше. Я також хочу додому, як усі ви. Хочу додому. Послухайте, що ми тут робимо? Чому ми маємо тут загинути? Це несправедливо. Нехай ми загинемо для того, щоб японці забралися звідси. А через 6 місяців інші японці прийдуть сюди. І що зміниться? Яка різниця? Що ми зробимо для своєї країни? Що ти кажеш, Джоше? Ти жартуєш? Звичайно. Я завжди жартую. Я обожнюю воду. Це тут. Тут нам треба розділитися на 2 групи. Одна – це лейтенант Лоусон і люди, які допомагатимуть йому організувати радіопередачу на японську базу. Інші – це буде суто диверсійний загін. Треба зробити усе таким чином, щоб на базі залишилися лише радіопередавач і радист. Лейтенанте, він має організувати радіопередачу безпосередньо опівночі. Після чого ви підірвете тут усе. Зрозуміло? Погляньте на мапу. Звіримо наш маршрут. Погляньте сюди. Після виконання завдання усі мають повернутися на вихідну позицію. Усім зрозуміло? А вам, лейтенанте, зрозуміло? Усе зрозуміло. Ходімо. Щасти вам. Ходімо за мною. Ваша група вирушає за 5 хвилин. Пам'ятайте, усе треба робити тихо. Сер. Джоше. Тихіше, ви бовдури. Що сталося? Вибачте, я перечепився, сер. Ну ж бо. Що там у вас? Вона працює? Усе даремно. Тут усе зламано. Що там?
Ти впевнений? Так точно, сер. Покидьок. Ти зробив це навмисно. Ні, сер. Я тебе пристрелю. Ти чуєш мене? Чуєш? Гадаю, що чую не лише я, а й японці. Тож говоріть тихіше, сер. Вибачте, сер, але що робити? Можеш розбити те, що ще не розбито. Їм не вдасться відремонтувати? Ні. Ну ж бо, уперед. Поквапся. У них десь є генератор. У них усюди горить світло. Господи, оце так дизайн. Здохни, виродку. Головне, нікого не розбудити. Поки що все якось легко виходить. Так, аж надто легко. Послухай, якщо я зроблю так, що їхня радіоустановка потрапить ненадовго в твоє розпорядження, ти зможеш зробити на ній свою радіопередачу? Можливо. Треба спочатку поглянути на неї. Та не думаю, що вона відрізняється від нашої. Що ж, треба спробувати. Що ви маєте на увазі? Коли ми захопимо їхній табір, ви передасте по їхній установці радіопередачу, а потім ми тут усе знищимо. То як? Спробувати можна, капітане. Але нам не давали такого наказу. Може, ці троє мене не помітять? Того, що ближче, я беру на себе. Ти тим часом проберися до передавача і передай інформацію. Без наказу не рухатися, капітане. Нам залишилось не так уже й багато. Станція має бути знищена, але треба усе обміркувати. Є план. Я беру на себе радиста. Ти і Скотт підстрахуйте мене. Нам треба передати інформацію, знищити її і забратися звідси. Так, сер. Але рухатися без наказу – це нерозумно. Коли займеш моє місце, віддаватимеш накази. А цього ти не дочекаєшся. А що робити з цим? Я вб'ю його одним пострілом, поки він стоїть. А якщо він сяде? Я втомився тут валятися. Джоше, чого ти хочеш? Хоча б кашкета зніми. Капітан.
Капітане, намагайтеся дотримуватися наказів. Ми мусимо повернутися. Ви чуєте мене? Обов'язково маємо повернутися. Я зрозумів вас. Дивіться за іншими. Він дійшов. У чому річ? Його можуть помітити. Треба, щоб він йшов обережно. Що з тобою? Я сказав йому. Ну ж бо, Скоте. Ну ж бо. Ти готовий? Зараз почну. Поквапся, поквапся. Лоусоне. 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 Я ж казав тобі. Знаю, що казав. І все-таки ходімо. Лоусоне. Давайте рухатися вперед. No!
Відходимо, відходимо! Відходимо, я кажу! Де ви, лейтенанте? Тримаємо оборону. Треба відходити. Я не знаю, може слід залишитися? Сподіватимемося, що їх небагато. Ну ж бо, ходімо, ходімо. Не зупиняйся. Що ти у біса робиш? За 3 хвилини вони отямляться. Так, сер. Боже, скільки їх тут? Поглянь, це японські літаки. Ви лишень погляньте на це. Можна сказати, що нам пощастило. Я не можу в це повірити. Не менше 3000. Забираємося звідси. Куди? Куди тепер бігти? Праворуч, сюди, сюди, хочеш? Хочеш, ну ж бо. Ти
Що це таке? Дідько, нас помітили. Доброго дня, джентльмени. Ми раді вітати вас на нашій території. Я впевнений, що ви мене чуєте. Щоб переконатися, що ви мене почули, мені наказано говорити з вами 5 разів на день. Сьогодні, завтра і в наступні дні, аж до суботи. Якщо вас ще не впіймали або не вбили, то невдовзі це трапиться. Упіймали? Підніміть руки і здайтеся. Ваше становище таке. Ви далеко від бази. Навколо лише вода. Він нас лякає. Забув сказати, що ми знищили човни. Неважливо, де ви зараз. Рано чи пізно вас схоплять. Тому краще здавайтеся. Нам відомо, що ви знайшли передавач. Шансів на спокійне життя у вас немає. Упродовж 3 днів вас або впіймають, або вб'ють. Ми знаємо, що ви погано орієнтуєтеся на нашій території, тому ми радимо вам сприйняти наші слова всерйоз. Будьте розумними. Здавайтеся. Якщо ви здастеся, ми обіцяємо, що усі ви залишитеся живими. З вами добре будуть поводитися. Ми приймемо вас до себе на базу. До себе на базу. Усе залежить лише від вас. Це пропозиція №1. Звісно, вам треба обміркувати її дуже добре. Але запам'ятайте, здатися мають усі. Усі без винятку. Сподіваюся, у вас вистачить здорового глузду. Якщо ви проявите себе як справжні воїни, то зможете в майбутньому топити ворожі судна. Яке нахабство. Це усе. Гарного вам дня. І тобі, мій вузькоокий друже. Можливо, вони досі у нас за спиною? Вони сильніші за нас на своїй території. Схоже, мандрівка затягнеться. Що вдієш? Може, краще здатись? Вони обіцяли не вбивати нас. А ти одразу повірив. Не треба зараз сваритися. Ми не будемо здаватися ворогу. За кого ти себе маєш? Припни свого довгого язика. А ти пхай скрізь свого довгого носа. У себе в шпиталі я бачив хоробрих солдатів, не таких, як деякі з тих, що зараз на ногах. У кращому разі за нами вишлють рятувальну бригаду. Годі вже, Кембеле. Та не знаю, чи це нам допоможе. Гаразд, вперед. Ворушіться.
よし、この機は頂戴。よし、次の位置に行こう。あといくつぐらい今日はつけなければならないのですか。あと5つだ。 俺が判断することじゃない。 Гаразд. Зробимо привал. Боже. Боже. Як я втомився. Доброго ранку, джентльмени. Радий продовжити наше знайомство таким чином. Однак я розчарований. Розчарований, що ви не погодились на мою пропозицію. У вас залишився ще один день. Я нагадую про свої умови. Вам слід було б змінити вашого командира. Подумайте ще раз про нашу пропозицію. Залишилося не так вже і багато часу. Час від суботи до неділі. Після цього вас буде вбито. Прикро, що не береться до уваги думка інших. Але в такому разі уся відповідальність лягає на вашого лідера. Запам'ятайте, вам пропонують допомогти нам знищити британські літаки. Добре, все обміркуйте. Я даю вам кілька хвилин на роздуми. Можливо, вони нас звільнять? Ні за що. Навіть не думайте про це. Вони вб'ють нас, як тільки ми станемо їм непотрібні. Не розумію, про що ти говориш? Не видавай мої протести за свої думки. Гадаю, нам треба повернути. Що скажеш? Послухай, Майку, я не бачу причин для милосердя у цих хлопців. Вони покінчать з нами, але спершу ми покажемо їм, на що ми здатні. Треба принаймні спробувати, чи хтось не згодний. Звідки вам відомо, що вони брешуть? Навіщо їм треба вбивати нас? Навіщо? Усе, що вони кажуть, брехня. Від початку і до кінця. Ви продовжуєте бути нерішучими. Мені дуже прикро. На вас чекає не найкраще майбутнє. Умови залишаються тими самими. Здавайтеся, і ви залишитеся живими. Не сумніваюся, що цей сучий син спробує вбити нас. Ти зрозумів це з його слів? За хвилину вони будуть тут. Полегше, полегше. Вони йдуть. Лягай, лягай. Ніж. Ніж. Ніж.
Ну ж бо, тікаймо. Швидше, швидше. Забираємося. Підніміть його, хлопці. Тримайте міцніше. Ну ж бо. Ну ж бо, швидше. Маклейне, швидше вороши своєю дупою. Ну ж бо. Давайте, швидше. Швидше. У зарості. Ворушіть своїми дупами. Уперед. Ну ж бо. Я кому сказав уперед? Давайте. Вперед. Ну ж бо. Чого стоїте? Вперед. Давайте. Сюди, сюди, вперед. Дивіться під ноги. Обережно. Ступайте дуже обережно. Несіть його обережніше. Полегше. Полегше, мені боляче. Я вже майже витягнув. Тобі байдуже, адже це не твоя спина. Я вже закінчую, не хвилюйся. Усе, усе, я вже майже закінчив. Ось так буде нормально. Допоможи мені зв'язати. Коли усе це скінчиться? Ну ж бо, схопи і витягай сам. Ну ж бо, один, два, є. От і все, а ти переживав. Якби тобі так. Бідолашний Янки, зовсім принишк. Це нормально. Так, іще один вузлик. Не сильно, не сильно. Потерпи. От і все. Вже витягнув кулю? Що нас чекає? Що ми тепер з ним робитимемо? Солдату завжди є чим зайнятися. Він для нас буде тягарем. Що ти збираєшся з ним робити? Шкода, що я зараз надто слабкий, бо якби я стояв на ногах, то ти отримав би по пиці. Зрозумів? Не вставай. Усе. Треба вшиватися. Що сталося з вами, хлопці? Сер, мене непокоїть Томі. Ми не можемо його скрізь тягати. Доведеться його тут залишити. Так ось, що тебе турбує. Скинути вантаж вирішив? Краще тобі нас залишити до настання темряви. Зачекай на мене. Я ще багато чого можу. Бачу, усі тут, окрім мене, добренькі. Лейтенант має рацію, тобі краще піти. Щось їх не чути. Ще з'являться, сер. Thank you.
Куди ти зібрався? Чого ти хочеш? Ти знаєш, що я хочу зробити. Ти знаєш, що я хочу зробити. Отже, тут кожен сам за себе. Вбий мене. Ні. На відміну від інших, я тебе не покину. Пішов ти. Нам треба піти разом. Я піду спочатку, поговорю з японцями. Тільки спробуй. Я краще вб'ю себе сам. Ти дурень. Тупий осел. Якщо вирішив, то забирайся геть. Послухай мене. Залиш мене. Забирайся геть. Забирайся геть звідси. Вибач, Томі. Я не хотів. Ось, візьми. Випий води. Попий. Попий. Ну ж бо. Ну ж бо. Пий. Маклейне. Ну ж бо, прокидайся. Маклейне. Прокидайся. У нас обмаль часу. Завжди хвилинку. Вставай. Прокидайся. Прокидайся. Забираймося. Тікаймо разом. Ну ж бо. Ну ж бо, вставайте. Ми підемо до японців. Нам усе вдасться. Вставай. Вставай, ідіоте. У чому річ? Перевір, що з ним. Виродки. Підеш за ними? Ні, вже надто пізно. Нам треба йти, поки вони не привели сюди японців. Вони готові на все. Ну от, ходімо. Доброго дня, джентльмени. Сподіваюся, ви добре мене чуєте.
Як вам уже відомо, ваші товариші довірилися нам і надали всю необхідну інформацію. Але вам знову вдалося втекти. Невже ви досі сумніваєтесь? Ми готові зачекати вас. Якщо ви з'явитесь до настання темряви, усі залишитеся живими. З вами гарно поводитимуться, а за кілька днів вас звільнять. У разі непокори вас чекає доля вашого товариша, який недавно зник. Ми повісили його. Ваш товариш помер, як справжній чоловік. Інші заслуговують на похвалу. Повірте, ми без особливого задоволення змушені були так вчинити. Що ви вирішили? Вам краще поквапитися з відповіддю. Через вас можуть постраждати інші. Якщо хочеш залишитися живим, тобі краще переконати твоїх друзів. Зрозумів? Кажи. Хлопці, Джоше, це я, Маклейн. Усе, що вам сказали, чиста правда. Вам краще послухати, і тоді нас усіх звільнять і відправлять додому. Послухайте їх, будь ласка. У твоїх інтересах переконати їх. Послухайте, ми знаємо, де ви. Але ми не скажемо. Не скажемо, де ви ховаєтесь. Адже я впевнений, що ви самі незабаром прийдете. Інакше нам усім... Нам усім кінець. Ваш друг дав вам гарну пораду. У вас немає іншого вибору. Подумайте про ваших товаришів. Якщо ви не приймете нашу пропозицію, обидва ваших товариші помруть сьогодні. Вирішуйте. Вирішуйте. Чекаємо до настання темряви. Будь ласка, робіть те, що вам кажуть. Будь ласка. Джоша, будь ласка. Я не можу цього чути. Щоб вони не казали, вони все одно їх уб'ють. Зараз нам треба подумати про те, що робити. Якщо тобі потрібний хтось, хто був би поруч, то я з тобою. Якщо ти скажеш, що готовий повернутися у табір, я підтримаю тебе. Ми так і зробимо. Ми маємо повернутися у табір, спробувати всі шанси. Я буду радий, якщо ти підеш зі мною. Тому що я за тебе відповідаю, солдате. Послухай, лейтенанте. Ніхто нас рятувати не буде. Ні я, ні ти не віримо, що нас рятуватимуть. Ми можемо хіба що розраховувати на підтримку наших товаришів з табору. Ми маємо звернути на себе увагу. Ми маємо повернутися в табір. Ніхто не зміг би цього зробити, а ми зможемо. Тому я вигадав дуже простий спосіб врятуватися. Який? Дуже простий.
Ми повернемося назад у табір і перечекаємо там. Вони нас не шукатимуть там. Перечекати? Так. Японці будуть переслідувати нас. Таким чином ми виведемо їх до табору. У таборі, напевно, почують і прийдуть до нас на допомогу. Потрібно буде кілька днів, щоб повернутися до табору. Але нас там не шукатимуть. То що? Що скажеш? Іншого виходу я не бачу. Якщо я колись повернуся, це буде справжня перемога Джоша. Ти станеш іншою людиною, лейтенанте. Усі пишатимуться тобою, навіть президент. А знаєш, що скаже президент? Що я можу для вас зробити, лейтенанте? Ти, мабуть, здивований моїми словами. Можливо, їх ніхто не почує, крім тебе. Послухай, лейтенанте, це остання і єдина річ, яку ми можемо зробити. Що ти скажеш? Це буде нелегко зробити. А що ти можеш запропонувати? Приєднатися до решти? Ні. Ніколи. У будь-якому разі наше повернення залежить лише від нас. І має бути на першому місці. Ми маємо зробити це заради тих, хто зараз у них, розумієш? Звинувачуєш себе, що вони там? До сьогодні ти мав рацію. Вбити себе – найпростіший спосіб розв'язати проблему. Тому ти особливо не зважав на життя інших. Зараз я так само ставлюся до тебе. І ти до себе. Ось в цьому твоя проблема. Нас лишилося тільки двоє. Це наша з тобою проблема. Зараз твоя проблема – це я. Як ти щойно сказав, нам треба врятувати свої життя і спробувати не потрапити у їхні руки. Мертвими. Ми можемо потрапити. Зрозуміло. Сподобалося? Не забувай. Джентльмени, ви ще маєте кілька секунд. Якщо ви не здастеся, я накажу стратити двох ваших товаришів. Будь ласка, не робіть цього. Не робіть цього, прошу вас. Не дайте їм цього зробити. Thank you.
Невже ви повірили, що я вб'ю вас? За мною. Вставай. Нам треба йти. Можливо, вони вже відстали? Сумніваюся. Ні, дякую, сер. Дякую, сер. Йойко! Сучий ти, сино. Вставай. Доброго ранку. Ви, мабуть, дуже-дуже втомилися. І, напевно, до смерті голодні. Стулипельку. Може, підете далі? Ми чудово знаємо, де ви. Але я все-таки нагадую нашу минулу розмову. Моя пропозиція залишається незмінною. Невже блукати джунглями так приємно? Хіба ви не розумієте, що це найкращий вихід для вас? Раджу вам здатися. Ми збережемо вам життя. Бісові японці. Годі ховатися. Вам все одно не вдасться вийти з джунглів непоміченими. Що там відбувається? Поклич сержанта Джонсона. Я даю вам 3 хвилини. Я не жартую, нам відомо ваше місце перебування, і це правда. Ви можете здатися або померти.
Не сподівайтеся, що врятуєтеся. Ви від нас все одно не сховаєтесь. Я вб'ю вас. Що це таке? Що це? Там якийсь рух, сержанте Джонсон. Перевір, треба з'ясувати. Зрозумів. Що сталося? Поки не знаю. Треба з'ясувати. Гаразд, з'ясуємо. Усім приготуватися, по місцях. Кучиш, кучиш, по місцях. До зброї. Швидше. Швидше, шикуйсь. Ну ж бо. Шикуйсь. Ми готові. Готові. Доброго ранку, сер. Ви віддали наказ? Так, сер. Ви готові? Зброя не поготові. Начебто говорять по гучномовцю. Сподіваюсь, вони нас помітять. Вам не вдасться врятуватися. Здається, це наш єдиний шанс. Схоже, він дражнить нас. Може, спробуємо втекти? Так. Що це? Усе затихло. Це дуже дивно. І ми можемо пробігти по полю. А вже ж. Тоді вони мене точно пристрелять. Мене? Але нас поки що двоє. Але один із нас міг би спробувати це зробити. Наше терпіння вичерпується. Цікаво, що наші зараз роблять? Мабуть, снідають. Так. Якщо нас знайдуть... Якщо нас знайдуть. Може почати кричати? Я думаю, ми маємо лише один шанс врятуватися. Ми маємо вбити їхнього командувача. Ми підійдемо ззаду і вистрелимо йому в спину. Чудово, чи не так? Як на мене, це непоганий план. Сюди. Дві хвилини. У вас обмаль часу.
Усім приготуватися. Працювало. Вони повертаються. Там вигляде зигзаг. Саме час ризикнути. Уперед. Сігіда! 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 Сподіваюся, їм вдасться. Відкрити вогонь! Нужбо, нужбо, додай вогню! Стріляйте! Вперед! З ним усе гаразд. Він живий. Так, він живий. Погляньте, но, він живий. Припинити вогонь. Припинити вогонь!
Десятеро хлопців залишаються на місцях. Потерпи. Потерпи. Ще хтось вижив? Вас було лише двоє? Хто з тобою біг? Я запитую, хто біг разом з тобою? Це лейтенант. Він убив 15 японців. Сам. Вбив 15 японців? 13, якщо точно. Фільм перекладено та озвучено студією «Стармайстер».